Київське «Динамо» стало смугастим. Левченко на 3 сантиметри вище могучих. А в NBA словенець побив рекорд 70-річної давнини. Українське «Ель Класіко» пройде без глядачів. Поєдинок «Динамо-Шахтар» у Суперкубку України уболівальники зможуть побачити хіба що по телевізору. Рішення про заборону відвідування цього поєдинку, а також перших турів нового сезону української прем'єр-ліги, прийняло Міністерство охорони здоров'я. Причина – погіршення епідеміологічної ситуації в Україні. Раніше МОЗ дозволив заповнювати трибуни стадіонів під час футбольних матчів на 25%. Поєдинок за Суперкубок країни відбудеться 25 серпня на НСК Олімпійський у Києві. Перший тур УПЛ стартує вже 21 серпня. Київське «Динамо» стало смугастим. Напередодні Суперкубку столичний клуб презентував нову домашню форму на сезон 2020-2021 років. Класичний монохромний дизайн змінили білі футболки з горизонтальними синіми смугами. Вони уособлюють могутні хвилі Дніпра та новий шлях в історії клубу. Напис «Київ – це ми» на звороті футболки підкреслює єдність команди з уболівальниками та рідним містом. Вперше у новій екіпіровці підопічні Мірчі Луческу зіграють у п'ятницю в стартовому матчі української прем'єр ліги проти Олімпіка. Нову форму представив і лондонський Арсенал. Комплект виїзного екіпірування канонірів виконаний у білому кольорі з червоними цятками, а текстура нагадує мармур. Подібний дизайн можна знайти у престижних залах стадіону Хайбері, на якому лондонці виступали з 1913 по 2006 роки. За інформацією офіційного сайту Арсенала, ця форма повинна об'єднати покоління і нагадати вболівальникам про величну історію клубу. Новий комплект вперше одягне жіноча команда лондонців у чвертьфіналі Ліги чемпіонів проти ПСЖ 22 серпня. З нетерпінням очікую можливості побачити своїх хлопців. Попереду у команди два надважливі матчі з Німеччиною 3 вересня та Україною. Вперше ми гратимемо без болівальників, а тому буде дуже непросто, але ми маємо виграти в обох матчах. Левченко перестрибнула могучих. У польському місті Бидгощ на меморіалі триразової олімпійської чемпіонки Ірени Шевінської пройшли змагання в стрибках у висоту. Боротьба за найвищі нагороди розгорнулася між двома українками – Юлією Левченко та Ярославою Могучих. Ярослава стрибнула на 1,97 м, а Юлія змогла перетнути планку висотою у 2 м. Таким чином Левченко витіснила австралійку Елінор Паттерсон з першого місця у світовому рейтингу сезону. Вже 23 серпня на Левченко і Могучих очікує новий старт на етапі Діамантової ліги в Стокгольмі. Лука Дончич встановив рекорд NBA. У другому матчі плей-офф лідер Даллас Маверікс допоміг своїй команді перемогти Лос-Анджелес Кліперс. Поєдинок завершився з рахунком 127-114, а словенець набрав 28 очок, зробив 8 підбирань і 7 передач. Цим самим за перші дві гри плей-офф Дончич набрав 70 очок, побивши рекорд Каріма Абдул-Джабара, у якого було 69 пунктів за перші дебютні матчі плей-офф. Більше тільки у колишнього гравця Лейкерс Джорджа Майкана, який у 1949-му набрав 75 очок. Маверікс, до речі, зрівняли рахунок у серії з Кліперс 1-1. Блискавична перемога. Tampa Bay Lightning і Columbus влаштували справжню драму у п'ятому матчі серії першого раунду плей-офф НХЛ. Блискавки вдало розпочали зустріч, закинувши дві шайби з різницею у 61 секунду. Авторами точних китків стали Тайлер Джонсон і Блейк Колман. До перерви Columbus зусиллями Ніка Фоліньо відіграв одну шайбу, а у другій 20-й хвилинці Блю Джекетси зовсім повели в рахунку. В кінцівці поєдинку Tampa таки відігралася і перевела гру в овертайм. А вже у додатку в цьому часі й вирвала з витягу 5-4. Переможний кидок на рахунку Брейдена Пойнта. Четверта перемога блискавок у серії з Коламбусом, який перепиняє свою боротьбу в плей-офф.